випити. Вова, це буде у цьому, у Ютубі. Топ 10 голів. Ай, я не знаю.
Що є там? Хазар є! Хазар! Є! Рубинський повчились другий раз. Не рухайся. Там що? Не забыл, куда так. Звідси було видно, що м'яч тренував. Звідси не видно, що м'яч. Серий! Серий! Дай, дай, дай!
А як по-другому? Що ви нас зараз? А може? Давай. Забегай! Сюда! Вася, зійшли з поля там! Вася, куди вже з поля? Воротарі! Так, що ми маємо? 10 хвилин, потім все. Друга, не буду. Друга. Я не удар! Я не удар!
Блондин, ты в этом квесте. Дай будешь получать. Чего? Оба-боба! Красиво было. Ну пусти его, хай точки будут. Хорош, давай. Ты читаешь. Стыки там еще. Уже 3-2. Ебуся! Браво! Здорово, Буся! Дома, еще лишь и не! Поприбавляйте! Сколько еще лишь? 5 хвилин. Сколько еще лишь? Ты коли не треба, виховаєш вниз, Коля. Верхом кидай. Рубинський. Добре. Здорово, Рома. Одна минута. Оле, Олію, ти задній. Давай же Бучу, ну не тяни вже до кінця. Задній, я не бачу спиною. Це ж і чути треба, що він на тебе руки кладе. Кінця, ти кажи. Бери в руки! Давайте, одна хвилина. Чи на турі? На турі. На турі. Молдавана. Що він таке робить? Грати не хочу, ти розумієте? Ой, лише ти зробив. 3 минути було. 2 минути.
Дай наш, дай наш! Дай наш!